І в 16-17 років я почав заробляти десь 200-250 карбованців, а це заробітна платня двох інженерів. Я вважаю, що жінки – це головний тягар всіх питань, котрі є в житті у людей. Роби добро і кидай його в воду. Кому воно припливе? Хто його отримує? Тобі це не треба знати. Хтось, кому воно більш потрібне, і хтось потребує того, щоб це зробити. Тому ділити своїм добром. Я народився в такій цікавій родині, що з одного боку моя бабуся була студенткою у Теофіла Ріхтера. Це батько Святослава Ріхтера, видатного піаніста. В 1905 році вона закінчила консерваторію, але така цікава річ, що комуняки розстріляли батька Святослава Теофіла Ріхтера як німецького шпигуна. І Святослав Ріхтер ніколи не приїжджав більш до Одеси після цього. А моя бабуся, вона була ще акомпаніатором у Леоніда Утьосова. От. У Леоніда Вайсбейна таке прізвище у нього було колись. Ось. Тому моя мати – музикант, заслужений працівник культури, моя тьося була музикант, брат музикант. І коли я народився, у мене не було іншого вибору, як піти в музичну школу. І музична школа у мене була музична школа, потім вчилище. Напевне, я би міг бути добрим адвокатом. Я би міг бути якоюсь людиною, котра добре вивчає якісь речі з історії, там, можливо, з деяких. Ось з філософії може бути, але нічого випадкового нема. Я народився в такій родині, я народився, в мене така була бабуся, в мене така мати. Я був в оточенні людей, які займаються мистецтвом, я ходив в оперний театр, я слухав музику, я граю музику. Ось я приїхав в Чернівці, перейшов в віденську кав'ярню, почав грати на роялі, мені сказали, давай залишайся у нас, вже концерт можу давати. Розумієте? Тому для мене я вдячний батькам, що вони дали мені таку освіту, що на сьогоднішній день я вже вмію деякі речі, котрі не вміє ніхто. Для мене було дуже приємно, що я в 15 років підійшов до батька і сказав, батьке, я хочу заробляти гроші. А він сказав, навіщо? В тебе все є. В тебе є фортепіано, ти маєш їжу, ти маєш відпочити, там на кіно тобі гроші дадуть. Він говорить, ні, я хочу заробляти гроші. А що ж ти хочеш? Я хочу грати весілля. І мені купили орган. Я почав грати весілля. І в 16-17 років я почав заробляти десь 200-250 карбованців. А це заробітна платня двох інженерів. Тому частину грошей я віддавав безумовно батькам, тому що інструмент був достатньо коштовний. Вермона 1500 він коштував. А іншу частину я мав гроші, тому що я навчався в музичному училищі, там було 11 дівчат, я один. І в консерваторії 8 дівчат, я один. І треба було мати гроші, тому що їм треба було купувати цукерки. Вже у 17-18 років ми почали їздити на пароплавах, ми грали оркестром, Кримська, Кавказька, Одеса, Батумі, Сухумі, Новоросійськ, Сочі, Ялта, дівчата, фрукти, літо, море, вау, що? І я почув всіх тих, про яких я мріяв побачити, почути. Еллу Фіцджеральд, Оскара Пітерсона, Флору Порима, Ірта Мерейра, Джордж Бенсон, Джордж Дюк. Я все побачив. Розумієте, тому в мене абсолютно інакше життя. В мене є абсолютно інші цінності, які в мене змінилися після перебування в шпиталі. Абсолютно все змінилося. Ось тому я
радію, тому що я маю відношення до мистецтва, маю відношення до спілкування з людьми, тому що, повірте мені, я міг дуже спокійно відпочивати на березі океану, чи в Майамі, чи в Нью-Йорку. Я вважаю, що жінки – це головний тягар всіх питань, котрі є в житті у людей. Тому що і мати, і вона і працює, вона і господиня, вона і прибирає, вона, все вона, розумієте? І коли є якісь речі, котрі ми, чоловіки, маємо можливість трішки їм зробити якийсь подарунок, чи якийсь сувенір, чи якийсь невеличке щастя для того, щоб вона трішки розпружила, щоб вона трішки була більш жінкою, ніж людиною, котра приходить в непритомному стані з праці. Я вважаю, що це велике щастя. І тому я складаю вірші, я пишу вірші. І мені здається, що жінки – це… Любов жінки – це головна нагорода для чоловіка. Особливо матері, особливо людини, котра з тобою все життя – це дуже приємно. Так вийшло, що в 97-му році, завдяки моїй родині, котра мешкає більш 100 років в Сполучених Штатах Америки, мене запросили в Америку, але не на прогулянки і не на працювання, що там бебісітером, хомітендером чи на констракшн. А запросили мене на лікування, тому що у мене знайшли підозру на жахливе захворювання, котре я до кінця не розумів, що це таке, а називалося воно агресивна саркома м'яких тканин, ліва нога. Тому я прилетів до Сполучених Штатів Америки і опинився в Алігені госпіталь. Це була Філадельфія. Це була Філадельфія, і я пройшов там хіміотерапію. Хіміотерапія, щоб хто не розуміє, що це, і не дай Боже, що він це розумів, це таке враження, що у тебе токсикоз. Волосся в мене все випало, у мене не було волосся. Я отримав операцію після того реабілітаційний період, і остання операція була 9 годин, остання операція. І коли я залишився вже живий остаточно, я тоді вже розумів, що виходить. З квіткою цисок ми знаходилися на одному поверсі, тому що брест канцер – це рак молочної залози, м'які тканини, але у жінок, а у мене вона зі, ми були на одному поверсі, але ми з нею не зустрічалися. Але вона була в тому самому шпиталі, що і я, тому що це найпотужніший шпиталь у світі і в Сполучених Штатах Америки. Я їхав в готелі, і мені в воді поставили квітку цисок. Все. 2006 рік. Я нічого не знав. Я вперше її почув черемшину. На другому куплеті я почав плакати. У мене таке зворушливе, музичне серце. Ось, і спитався, хто це, мені сказали, що це квітка цисок. Я повернувся до Америки і почав шукати інформацію. І потім зробив першу імпрезу у 2006 році на вулиці Тараса Шевченка, коло церкви Святого Юра, в Українському музеї. І я запросив Еда Раковича, чоловіка, я запросив сина Еда, сестер маю Христину. Ось, і показав, і мене запросили до Києва. Там я об'єднався з Сергієм Скрипко, Марія Бурмака, Ніна Матвієнко і ще одна оперова співачка, не пам'ятаю. І привіз своїх американських артистів. Ми об'єдналися, зробили імпрезу. І ось з того дня почалася з 2006 року, вже 14 років, проєкт «Незабутня квітка». Треба не стільки брати, скільки віддавати.
А віддавати треба що? Треба віддавати свою енергетику, треба віддавати своє добро, треба віддавати свій розум для того, щоб люди отримали задоволення зім'ям квітки цисок. А зім'ям квітки цисок, на мій погляд, залишається і зараз це придбання пересувних мамографів. Чому пересувних мамографів? Тому що коли у місті вони ще є, жінки, дівчата хоча б раз чи на рік, чи два, чи на три згадують, що це проблема, а рак молочної залози молодшої, і безумовно я раджу вам, шановні жінки, дівчата, хоча б два рази на рік проходити мамографію, учинився, то в селах вони тихенько вмирають. Тихо, вони абсолютно не розуміють. Інформаційної підтримки від МОЗ України ніякої. На місцях лікарі, може, і роблять, але замало. Тому що от ми сьогодні зустрічалися з головним лікарем, він говорив, рак молочної залози молодшої. Молодшої, вражені жінки, дівчата дітородного часу, розумієте, і це проблема для України, тому що населення скорочується, все, питань нема. Тому я вирішив, що треба передавати гроші, робити все на рівні департаменту охорони здоров'я, губернаторів, депутатських груп, щоб ми разом якось придбали пересувні мамографи. І називали їх квітка. Ну ось на сьогоднішній день вже таких 5. Я не говорю, що це багато, але повірте, хоча б один, це 2-2,5 мільйони гривень. Зробити, щоб депутатська група, комісія підняла руки, зрозуміло, що це потрібно і що це важливо, це дуже важко. Але на сьогоднішній вже їх 5. Маю надію, що ще буде більше. Чарівна квітка, як метелик, ти промайнула наді мною. Твій голос начебто в пустелі причарував і вмить замов. Ні він дзвонить, він зіркою сяє, яка на честь твою горить. Не замовкай, тебе благаю, даруй пісенну ніжну мить. Все. Ось такий невеличкий вірш. А чому зірку? Тому що я придбав зірку і назвав її ім'ям квітки цисок. В сузір'ї Овна. Тому такі, знаєте, мене фантазії. Але котрі треба. Фантазій може бути багато, але все ж таки робити так, щоб вони втілювались в життя. І тоді ти себе відчуваєш людиною. Я перестав займатися російськомовними імпрезами. Зовсім. Чому? Один раз треба дійти до військового шпиталя і подивитися на тих хлопців без рук і без ніг. І повірте мені, що нічого жахливішого в житті я не бачу. Хоча я сам маю величезні проблеми. Тому я перестав робити російськомовні імпрези, хоча втратив і бізнес, і маркет, і своє місце. Але, як говорять, неможливо бути напіввагітним. Мене би не зрозуміли. І я б себе не зрозумів. Чому я це роблю і заради чого? З одного боку я роблю українські імпрези, україномовні, а з іншого боку, я підтримую ті речі, котрі я як громадянин не можу підтримувати своїм серцем. Ось тому я вважаю, що так, це практично сенс мого життя на сьогоднішній день. Не знаю, можливо, хтось скаже, та там. А дядька має гроші, робить, що хоче. Окрім грошей, є одна річ. Бажання – це по-перше. По-друге, необхідність допомогти людям –
А третє – це здоров'я, котре ти витрачаєш 14 років поспіль в літаках, у потягах, в автобусах, коли ти їдеш з медикаментами, котрі приймаєш кожен день, коли ти відчуваєш, що тобі потрібна самому медична допомога, а ти приїжджаєш до людей і даєш її. Тому не треба так відноситись. Я вдячен Богу, я вдячен Богу, я вдячен своїм батькам, я вдячен цій землі, українській землі, безумовно. У мене є такі вірші, і там в кінці є такі слова. Не треба шукати себе в рідній хаті. Ця хата чужа, і чужа є земля. Тому серцем лину до рідної мати, яка незрадлива на світі одна. Тому я до України. Дійсно, для мене Україна грає дуже важливу роль. Повірте мені, знаєте, ось говорять, заробітчани повернуться. Та повернуться вони, коли вони гроші зароблять. А коли вони зароблять, ніхто не знає. Вони скажено працюють, скажено. Коли я приїхав, мені там одна жіночка з Одеси сказала, добро пожаловать в тюрьму з усиленим питанням. Це Америчка. Це правда. Важко. Раз на рік 7 днів відпустка, і на протязі тижня. Без своєї мови, без своєї культури, без своїх знайомих. Все інше. Все. А то, що вони стануть американцями, де ніколи. І діти їх ніколи. Може, правнуки, може. А може і ні. Тому я себе відчуваю громадянином світу. Я знайшов собі таку зважену шпаринку. Я знайомий з чернівчанами у Америці з багатьма. Я робив 600-річчя чернівців. Там є фантастичні люди, є Дусік Тубіншляк, це син, Давид Степановський, котрий приймав у мене участь. Фіра Стукельман, це такий мотор, що бігає, і має всі подяки від всіх президентів. Все чернівчани, мій бізнес-партнер Вольф Бірман. Вони підтримують один одного, вони знають дні народження, вони спілкуються. І я не розумію, чому такі вони. Одесити не такі, одесити, знаєте, там, та таке. Умер шмумер, ліж би був здоров. От. А чернівчани ні, вони дуже цікаві. І ось я приїхав до вас, і я тепер розумію, що щось є, я говорю, в Жванецькій, в цій землі, котра народжує всі деталі, Івасюка, Фаліка. Щось є в цій землі чернівецькій, щось, ніхто не знає, ну якась енергетика, щось є. Безумовно, не може бути. Це ж не Кривий Рог і Донбас. Щось є. Тому, дай Боже, всього найкращого, миру, злагоди, особливо здоров'я, особливо зараз. Шановні чернівчани, коли у кого є фортепіано, у кого є, можливо, якісь ігри, котрі ви можете передати, шахи, там, доміно, можливо, акваріум. Повірте мені, це варто робити. Тому що, можливо, ви це у сміття там закинете кудись, а людина буде сидіти і бавитися. А на фортепіано прийдуть артисти і пограють. Тому я вам хочу сказати, я розумію, що важке життя, дуже важке. Ми можемо говорити дуже багато про все, але треба робити добро. Є таке прислів'я, мені дуже подобається, японське. Роби добро і кидай його в воду. Кому воно припливе? Хто його отримує? Тобі це не треба знати. Хтось, кому воно більш потрібно, і хтось потребує того, що це зробити. Тому ділити своїм добром, ділити своєю
любов'ю з людьми, котрі коло вас. І мені, повірте, це найвища нагорода і насолода, коли ви віддаєте частинку своєї душі людям і відчуваєте, що воно дійсно хтось отримав задоволення від цього.